тисяч доларів за авто, яке зібрав сам. Збаразький автомеханік продає свій винахід, аби допомогти ЗСУ. Щасливий, що живу в час відродження України. 60-річний просвітянин Петро Шимків пішов воювати, щоб бути прикладом для молоді. У Байківцях для дітей-переселенців організували заняття з верхової їзди. Так хочуть відволікти їх від війни і пережитого. Це позашляховик «Україна». Збаразький автомайстер Юрій Кордупель робив його понад 3 роки. Каже, хоче продати це авто, аби допомогти Збройним силам. Продам, взяти 2-3 джипа, купити, тому що мене, зі мною робили хлопці, в мене є бригада, ми дахи фарбуємо. У мене і хлопці, які зі мною робили, вони пішли воювати. І так само їм, вони так само, теж дочка була, їм передала тепловізор, передала тим самим хлопцям. І я вирішив її продати, хоч якось там, щоб хоч чимось допомогти. Автомобіль розрахований на 7 осіб. Є розкладний столик і багато місця. Собівартість позашляховика – 26 тисяч доларів. Юрій Кордупель хоче продати його за 50 тисяч. Чесно кажучи, мені не шкода їх, тому що я знаю, що то піде на… І тих хлопців знаю, що ми їм робили, і ті мої хлопці, що зі мною робили, служать, їм треба. Так що то не то, що там… Не, от є, що віддав, не знаєш кому. Ми маємо конкретно людям, яким треба дати все. То іменно кажу, раді того, щоб для них. Позашляховик комфортний, безпечний і надійний, каже Юрій Кордупель. Мотор тут надійний, і економний, надійний, сили вистачає. Ми їздили по Карпатах, і в нас по горах їздили. Двигун ОМ-904ЛА. Тут є вже електроніка стоїть, інтеркулер, турбіна. Двигуни ті взагалі вони досить такі довговічні, безпроблемні. Була можливість взяти дешевий мотор. Для чого брати дешеве, коли можна взяти нормальний, хай там дорожче, але зато нормальне, воно ти знаєш, що воно буде ходити. Автомобіль важить 4,7 тонни, має розхід мотора 16 літрів на 100 кілометрів. На його виготовлення Юрій Кордупель використав елементи 5 кабін. Я дивився, там, як робили, там і білоруси зробили, і в Росії такі самі є машини зроблені, в Киргизії є багато таких машин. Але я дивився таких зробити, щоб просто їх переплюнути, що українці трошки краще можуть, ніж мене. У мене тут є камера заднього, переднього виду, електроскло-підйомники, люк в машині, крісло з підігрівом, переднє крісло з підігрівом. Автомайстер Юрій Кордупель допомагає військовим не вперше. Раніше він з колегами розробили та виготовили перший в світі причеп до зенітної установки. Віддали на фронт двигун, колеса і запчастини. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Петро Шимків займається просвітницькою діяльністю 35 років. Зараз очолює Тернопільське обласне товариство «Просвіта». Каже, саме в цій організації почав свою боротьбу за незалежність України. Я щасливий, що жив і живу в час великого відродження України. Це ото 35 років від 88-го, 89-го до сьогодні. Україна все виборює право стати українською Україною. І жити в такий час – це, я вважаю, особливо цікаво і почесно. У березні минулого року Петро Шимків приєднався до лав територіальної оборони і пішов у 105-ту бригаду. Каже, рішення стати на захист України прийняв не роздумуючи. Співаємо пісні, говоримо про захист, про те, що про боротьбу, як наші попередники боролися, козаки, повстанці. Ну і коли прийшов час Х, то ти думаєш, я ж з того самого народу, і зрештою, якщо ти так говориш, то треба деколи і прикладно бути. Спочатку бійці тероборони проходили навчання, а потім тримали оборону на Харківському та Донецькому напрямках. Петро Шимків став командиром взводу. Каже, стояли на другій лінії оборони. Згодом бійці вже перебували на нулі, де був безпосередній контакт із ворогом. Там Петра Шимківа перевели на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Деколи справді потрібно десь морально підтримати, десь потрібно поспілкуватися з воїном, підняти його бойовий дух. Ті, що стоять зараз там, вони готові померти. Але ми не прийшли туди, щоб вмирати, ми прийшли, щоб перемагати. Петро Шимків розповідає, зв'язок з домом відчував завдяки дитячим листам. Їх бійцям тероборони привозили волонтери. Усі листи, каже, зберігатиме як пам'ятку. Ми всі знаємо, як вам важко. Ця війна забрала багато ваших побратимів, але одна країна, один народ. Разом ми всі переможемо. Слава Україні! «Call me», написав.
подзвони мені, номер телефона. Я тепер йому подзвоню. Може, зустрінуся з ним? За 10 місяців служби Петра Шимки в автообороні Тернопільської області загинули 7 бійців. Серед них Олександр Осадко з позивним «Танго». У пам'ять про побратима Петро Шимків зберігає книгу з оповідань і новел Олександра Осадка «Жити не можна померти», яку видали вже після смерті чоловіка. Олександр Осадко був кулеметником мого взводу, коли я був командиром взводу. Він запам'ятався мені людиною з таким філософським складом розуму. Він читав багато. Коли він побачив, що я читаю книжку, мені також підкинув те, що він читає. У січні цього року Петра Шимківа демобілізували в зв'язку з віком. Чоловікові виповнилося 60 років. На запитання, як війна змінила його, просвітянин відповідає так. Деякі такі акценти ставить війна. Більше відчуваєш, де твій приятель, а де недруг. Більше зараз відчуваєш оту лукавство і фальш. Просвітянин каже, надалі продовжуватиме свою боротьбу на культурному фронті. До сьогодні я живу просвітою. Війна – це був якийсь епізод, який потрібно було все-таки там підставити плече разом з воїнами. Але просвіта знову для мене – це є смисл життя. Хоч це є громадська робота, це не професія. Це, можна сказати, покликання. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На фасаді біологічного корпусу Тернопільського медуніверситету відкрили пам'ятну дошку, присвятили її 65-річчю заснування закладу, а також першому ректору університету Петру Огію. Каже, ініціатор її встановлення – завідувач кафедри фізіології університету Степан Вадзюк. З цього корпусу, власне, розпочинався медичний університет теперішній, тому що це був перший корпус, адміністративний корпус, і оці вікна от на першому поверсі, це були якраз вікна першого директора, як тоді говорили, ректора тодішнього Тернопільського державного медінституту. Теперішній ректор Михайло Корда розповідає, Петро Огій ініціював розбудову навчального закладу. За час його роботи звели нові корпуси та відділення в університеті. Все починалося поступово, але якби не було тоді і Петра Емельяновича, і того часу, і його організаторських здібностей, то ми б не мали сьогодні того, чого ми маємо. А сьогодні ми один з провідних навчальних закладів медичних в Україні. Прийшов на відкриття дошки і перший випускник медуніверситету Михайло Андрейчин. Він же перший академік закладу. Пригадує, що Петро Огій запропонував йому продовжити навчання. Петро Емельянович Огій, перший ректор університету, звернув на мене увагу і запропонував залишатись в інституті і навчатись далі і виконувати кандидатську дисертацію. Пам'ятаю, один раз йшов коридором. Був студентом 4-го курсу, на зустріч йде ректор. Він мене легенько так обняв, каже, йдеш з грудка? Так, працюй. Хто працює, той буде мати результати і успіх. Він підтримував студентську молодь. Дуже турбувався про наукові дослідження. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Як вберегтися від шахрайства, кіберполіцейські області розповіли переселенцям у благодійному фонді «Карітас Тернопіль». Кажуть, зараз переселенців часто обманюють, пропонуючи допомогу від різних благодійних фондів. За словами комунікаційниці благодійного фонду «Карітас Тернопіль» Ірини Дригуш, були випадки, коли до них приходили обмануті люди, які в соцмережах переходили за посиланням про нібито виплати від «Карітасу», і з їхніх карток зникали гроші. В «Карітасі» були випадки, коли, користуючись інформацією про те, що там «Карітас» надає виплати там, чи ООН, чи інших благодійних фондів, люди, так би мовити, велися на це. Так? Вони бачили там «Карітас», вони бачили логотип, вони бачили просто якесь повідомлення в Телеграмі, вони переходили за посиланням, і в них списувалися з їхніх карточок кредитні кошти, люди втрачали гроші, відповідно приходили до нас в установу, і ми вже аж тоді зрозуміли, що таке от відбувається. На зустріч прийшла переселенка Олена, жінка за фахом – бухгалтерка.
З такими випадками стикаєшся, коли до тебе телефонують з боку колекторних структур, щодо якихось співробітників. З такими іноді же випадками стикаєшся і серед друзів, які стали жертвами шахраїв. І тому дуже потрібно знати, як правильно себе вести в такої ситуації, ну, як себе вберегти від цього. Випадки крадіжки грошей поліцейські області документують майже щодня, розповів старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Роман Свірський. За його словами, частина з обманутих людей – переселенці. З метою унеможливлення заволодівання грошових коштів сторонніми особами, ми і проводимо такі зустрічі з внутрішньо переміщеними особами, де доводимо до них основні принципи шахрайства в мережах інтернет, як не стати жертвою в мережі інтернет і що потрібно робити, якщо ви стали все ж таки жертвою і вам необхідна негайна допомога. Кіберполіцейські також розповіли, як протидіяти російській пропаганді в інтернеті. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопіль. Правила не важкі, понавантажуємо ті групи м'язів, які нам потрібні для їзди верхом. Стягуємо зв'язки легко, м'язи. Інструктор з верхової їзди Руслан Лисенко показує дітям, як підготувати коня до поїздки. Мирославі 13 років, вона із Запоріжжя. Дівчина сама вивела коня із конюшні і першою змогла покататися. Спочатку було страшно, а потім вже у кінці якось так вийшло і вийшло. 11-річна Кароліна приїхала із Херсона. Дівчинка наймолодша в групі. Каже, на коні до цього ніколи не сиділа. Мені сподобалось керувати цим коням, дуже було весело та інколи страшно. Ілоні Ситій, 14. Верхова їзда – її захоплення. Цьому дівчину навчав дідусь у Новій Каховці. На конях Ілона катається вже 10 років. Мій дідусь має свою власну конюшню зараз в Новій Каховці і не виїжджає за цього, тому що коні там. Він мене вчить, катає, він відкрив конюшню, коли я народилася. Тернопільський Карітас започаткував проєкт «Простір дружній для дитини» від початку повномасштабної війни. У ньому беруть участь діти з різних областей України, які через бойові дії переїхали до Тернополя. Під час проєкту організовують різноманітні заходи, серед яких і катання на конях. Діти 4 вікових категорій. Підліткову групу постійно відвідують 27 дітей, розповідає соціальна педагогиня Анастасія Гурська. Ми з ними відвідуємо як і театри, також заняття нас з арт-терапії, з глинотерапії, також до Антона Давлєтова майстер-класи. А сьогодні якраз ця кінна поїздка, вона є важлива для дітей, тому що вона допомагає їм як розслабитися, так діти також можуть трошечки відволіктися від сьогоднішніх подій. Іпотерапія допомагає стабілізувати емоційний стан дитини, має розслаблюючий ефект, зазначає психологиня Тетяна Гончар. Найчастіше з проблем, які бувають у дітей-переселенців, перше – це проблеми, пов'язані з переїздом в інше місто. Тобто їм потрібна нова адаптація до нових умов. Це проблеми, пов'язані з втратою речей, з втратою будинків, коли вони залишаються без того, що вони надбали про все своє життя. Травми, пов'язані з втратою одного з батьків або обох батьків, з втратою родичів, а також переживання, пов'язані з тим, що хтось з батьків є на війні. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.